Ну що, друзі, вітаю вас. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже крутий гість, якого я вчора вам і анонсував. Я ж кажу, гість такий маркер, тобто люди, які приходять раз там на місяць, півтора-два, і от, власне, з ними дуже цікаво такі тенденції відслідковувати, які відбуваються. Перевіряти, знаєте, так, як модно зараз сказати, на хелікоптер-в'ю, що відбувається навколо нас. І все це, друзі, про дуже відомого українського журналіста, медійника, а нині очільника Інституту світової політики Віктора Шлінчука. Ну чому ж я постійно забуваю, як і називається ваш інститут? Геополітичних стратегій. От мені теж так хочеться сказати насправді. І мало того, потім я за це ще буду відповідати після ефіру перед паном Шлінчуком, потім ще й пан Махда приєднається, який там мене ногами попінає за те, що я не піарю їх назву, правильно не називаю. Ну я буду старатися. А, кстати, геополітичних стратегій — це красиво звучить. Так, знаєте, в стилі старих добрих республіканців. Ну, старі добрі республіканці вже забули, коли у них були довговічні і на багато років розроблені стратегії. У мене таке враження, що Америка, яка завжди била себе в груди і казала, що вона прораховує на 25 кроків вперед, зараз точно не та, якою вона була. Я от ніяк не можу зрозуміти, в чому проблема. Тобто, з одного боку, разу ж ми про цю тему, понятно, ми зараз про допомогу американську поговоримо і так далі. Просто, ну дійсно, очевидно, що десь уже от з другого строку Обами в Америці почалися дуже серйозні дискусії на тему того, чи варто їм продовжувати от таке лідерство, яке в них є, я б так сказав. Чи на яких, це є, вже років 10 є. Так. Але я просто не можу зрозуміти, от ця ситуація, яка зараз, вона... От чому вона викликає стільки питань? Я прекрасно розумію питання особисто до Володимира Зеленського. І я розумію небажання давати йому там можливості якось піаритись на цьому. Я цілком це допускаю. Але ну, я просто не розумію, ну, от для чого доводити ситуацію до моменту, коли Україна стоїть уже одною ногою над прірвою? Для чого? Щоб підштовхнути нас до заморозки чи що? Я просто не можу зрозуміти. Який план? Ну, по-перше, в 2014 році, я нагадаю вашим глядачам, що також стояло питання, і особливо до Сполучених Штатів Америки, як вони поведуть себе, коли відбувалась так звана анексія Криму. Так. І ви пам'ятаєте, що один із найбільших яструбів з республіканської партії, пан Маккейн, ходив до Обами, так. І він про це писав в своїх мемуарах, спогадах, казав про це відверто в інтерв'ю, що він тоді переконував Обаму, мовляв, треба ввести в Чорне море есмінці Сполучених Штатів Америки, так. І не дати Росії розвернутися наповну в Криму. Ви пам'ятаєте, що це вже було після того, як в 2008 року Росія вторглася у Грузію. Ви пам'ятаєте, що це було вже після того, як Росія проводила спецоперації на території західних країн, як то починаючи від впливів на місцеві вибори, так. Закінчуючи кібератаками, які зараз підтверджуються чомусь через багато років. Тобто, коли зараз випливає те, що Росія, власне, намагалася багато років впливати на політики тих чи інших держав, коли Росія намагалася, махаючи там ядерними своїми потенціалами, залякати західний світ, вона, треба сказати, що свого домоглася. І вона приспала західний світ. Треба тут констатувати, що вона його змусила думати, що все буде так, як спокійно, так, як було. А натомість Третя світова війна, вона, якщо взяти гібридність викликів, то вона вже йде досить таки давно. Тому коли казали, що от Ізраїль, там Іран – це початок Третьої світової війни, хочу заспокоїти вас і ваших знайомих, вона вже давно йде. Вона давно триває, дійсно Росія є фактором найголовнішим, який прагне перекреслити всі міжнародні домовленості, перекреслити взагалі юриспруденцію міжнародну, перекреслити всі досягнення демократії, які були, помножити на нуль НАТО, помножити на нуль там потуги Сполучених Штатів Америки, підштовхнути їх до ізоляціонізму.
власне, оце про що ми почали говорити. Тобто ізоляціонізм Сполучених Штатів Америки почався досить таки давно. І він триває вже роками. Тому що оце є великий образ справедливого світового поліцейського, він просто розмивається. Він просто перестає існувати як такий. Зараз Штати намагалися через Ізраїль повернути собі от це право, але разом з тим в Україні поки що Сполучені Штати не показують своєї політичної волі і не показують саме того, про що вони постійно намагалися стверджувати. Більше того, все більше зараз говорять про те, що Штати намагаються от діяти в отакій лінії, яку називають управлінням ескалацією. Тобто постійно намагатися зробити так, щоб нічого не було. Щоб не було зайвих викликів, щоб не було переходу через червоні лінії. Б'ють тільки тоді, коли вони точно розуміють, що не буде жодних іміджових чи там якихось інших наслідків. Тобто в цьому сенсі Штати стали дійсно більш слабкі, ніж це було за часів Рейгана. Ну, тут з Рейганом порівнювати нема сенсу. Просто тут парадокс в тому, що якраз от весь цей просперіті американський, він можливий рівно до того моменту, поки американці готові вкладатися грошима, силою, підтримувати правила гри. А якщо вони перестають це робити, вони перестають бути бенефіціарами цієї гри. Звичайно, більше того, вони перестають бути суб'єктами гри. І коли вони розповідають про те, що ми відповідальні за збереження демократії, я щось не бачу відповідальності. Я бачу якраз намагання все-таки використати ситуацію, коли є автократичні режими, і які, в принципі, можуть, умовно кажучи, співпрацювати з Сполученими Штатами Америки. Тобто, only бізнес, only інтереси, а все інше – це можна допустимі якісь рамки, допустимі лінії, які можна віддвигати, відсувати, наближати і так далі. Добре, давайте тоді, ладно, про Америку, я вже за останні півтора тижні, ми вже тут стільки говорили із паном Капітоненко, ми там цю американську політику теж розкладали. Давайте до того, що зараз відбувається конкретно в Конгресі, Сенаті і, ну, Конгресі давайте поки що. Отже, чи можна сказати, що нарешті ми вийшли на фінішну пряму, чи от як пише, ні, ну там, в принципі, напевно, ну, я не знаю, вже вроді як, ну, там, звісно, є Марджорі Тейлор Грін, але я не думаю, що вона може сильно вплинути на події. Такі дадуть? Ми будемо мати розв'язку, принаймні. Цієї суботи ми будемо мати розв'язку. Тобто, що б не відбулося зараз у Конгресі, ця суботня ситуація покаже дуже багато. Для мене очевидно, що зараз є дуже багато чинників, які вказують на те, що перед нами відкрилося не квартирка, а вікно можливостей. Щоб американці дійсно надали цю вистраждану українцями допомогу, политу кров'ю наших, на жаль, захисників, які не дочекались, багато хто із них не дочекався. Полум'ям ТЕЦ, загиблих мирних людей, теж так, куди, ну, при, тобто, на можна прилетало. Перераховувати всі ці жертви за 6 місяців, які Конгрес і Сенат тягали цей законопроект по всіх своїх шухлядах. Вони, по-моєму, 4 рази встигли сходити на канікули, 5 разів переписати всі ці документи. Тому, з однієї сторони, ми будемо бачити дійсно, чи існує зараз політична воля. Наполягаю на тому, що навіть якщо б не було цього законопроекту, у Білого дому були можливості допомагати Україні, звичайно. 4,2 мільярди досі є в Пентагоні. Бюджет, але ж вони кажуть, що ми не можемо використовувати, ну, бо не прийнято. Ви знаєте, вони кажуть, що можуть не використовувати, але коли треба було, були критичні моменти, 312 мільйонів десь знайшлися.
ну, нібито щось там десь перераховували. Те саме стосується програм, які є в Міністерстві фінансів. Те саме стосується інших програм, які можна теоретично було підняти, задіяти і так далі. Просто тут ситуація, коли не йшла коса на камінь. Білий Дім наполягав на своєму законопроєкті виключно для того, щоб показати, що в нього є ініціатива, і він буде диктувати цю ініціативу. Республіканці зайшли з тезою, що ми будемо критикувати все, що вносить Білий Дім. Відповідно, ця гра зайшла в такий тупик, коли дійсно... Причому, що кричали ж з двох сторін і ті, які розуміють ситуацію в Україні. Небезпеки розуміють. Вони ж сюди їздять постійно. Але дійшло до того, реально до критичної межі. Реально до критичної межі. Я не можу зрозуміти, для чого. Тобто, ну от, розумієте, чесно, я не хочу... якось бездоказово говорити, хоча, знову ж таки, останні всі паси від адміністрації Байдена. З одного боку, я розумію, чому вони переживають через НПЗ, ми ж далеко не все знаємо. Я цілком допускаю, що якимись, через якісь треті руки ми купуємо якийсь російський дізель. Таке може бути? Звичайно. Який йде на російський, звичайно, на європейський ринок, а потім ми його викупаємо. Звичайно. Тобто я допускаю, що далеко не все ми розуміємо до кінця, і американці деякі там глибинні причини розуміють краще за нас. Але... ну, вони ж не можуть не розуміти. До речі, в цьому законопроєкті Джонсона вперше, я вперше з боку американців почув слово «перемога України». Ви теж звернули увагу, так? Так, звичайно. Бо від, пробачте, від Джозефа Робінета Байдена я жодного разу слово «перемога України» не чув. Було, я вже мовчу про інших його. Твердження, ми зробимо все, щоб Україна не зазнала поразки. Не дати Росії виграти. Але питання «не дати Росії виграти» – це неоднозначно до... дати Росії програти. Вірніше, зробити все, аби Росія програла. Зробити все, щоб українська перемога була реальністю. І в мене, ну от в мене немає там розвідданих якихось, але покладаючись на інтуїцію, у мене таке відчуття. От давайте ми з вами так, ну, можливо, порозмірковуємо і пофантазуємо, що американці дали можливість все-таки російській армії вийти на, тобто теоретично, можливість вийти на ті рубежі, про які заявляв Путін. Тобто до неї остаточно Луганська область і остаточно Донецька область. І з тим, щоб була ще санітарна зона, про що там говорив Путін, там десь в Харківській області, наприклад, по річці Оскі. От. Але українці показали, що... тобто, вже були всі можливості, аби це було реалізовано. Але росіяни не змогли. Але росіяни не змогли. От тепер, для того, щоб було, була оця, був контроль над ескалацією, ми Україні дамо якусь кількість зброї. І в мене відчуття, що це якраз не теорія, знаєте, якоїсь міфології чи ще чогось. А що так воно і реально відбувається? Навіть не знаю, як це прокоментувати. Ну, знову ж таки, якщо що, ми завжди можемо себе попускати фразочкою, нам ніхто нічого не должен. Звичайно. От так, на секунду, да? А то ми так всі кажемо, ну, у нас є хоч один папірець з американцями, який каже, що американці нам щось зобов'язують. Ну, дивіться, ми постійно, і в вашій програмі, ми постійно починаємо з того, що ми вдячні нашим, конечно, західним партнерам, того, що без їхньої допомоги ми б уже давно здохли. Так. Вибачте. Факт. От, з точки зору того, що ми є фронтом між Заходом і цією Росією, звичайно, є. Хотілося все-таки більшої підтримки. З точки зору от того, що зараз скребуть по сусікам і намагаються знайти системи ППО, так в мене відчуття, що ми повернулися в березень 2022 року. Мої діти, я пам'ятаю, малювали плакати «Захистіть українське небо» 2 роки тому. Тепер зараз всі чомусь вирішили, що треба десь щось пошукати. А 2 роки, дорогі друзі, ви де були? Так тобто хоча б ракети дали під те, що є. Тобто ви, чи що? Да, хоча б ракети дали під те, що є. Ну, проблема-то у нас, теж. Вже, в принципі, є те ППО, і не так-то мало його є. Але коли нема, ну, чим стріляти. Я вам хочу сказати, це я не думаю, що я відкрию там якусь військову таємницю. Для того, щоб накрити місто так. Київ, треба 4 батареї Петріо. 4. Так.
Не буду казати, скільки у нас їх є. Три. Не буду казати, скільки треба для того, щоб накрити хоча б міста-мільйонники плюс ті інфраструктурні об'єкти, від яких також залежить життєдіяльність. Скільки він казав? 20, по-моєму, він казав? Ні, він казав про 35, і я думаю, що їх треба більше. Ну, дай Боже, я ж не проти. Але питання в іншому. Я не розумію, чим займалася там Європа в тому числі весь цей час. Тільки зараз, коли прилетіло конкретно по тих місцях, де фактично ми отримуємо для Європи газ, почали думати, як це може з Європи там якісь патріоти можуть нам закривати небо. Ну, по стрию. Ну, нам по стрию, б'ють. Ну, звичайно. Так, це ж не якась там супервелика таємниця, це ж очевидно. Ні, ну, знаєте, не хочеться, щоб потім нам оце вирізали з ефіру і почали розказувати, що ми там відкриваємо якісь Боже, таємниці. Боже, ну, хай привіт, долбодятли, з телеграм-каналу, відкрите, кончені ви мразі, якщо ви реально збираєте щось вирізати, відкрите карту наших газосховищ, які публічно з одної картинки гугляться і подивіться, де газокомпресорні станції намальовані. Це не то, що публічна інформація, бо ця інформація навіть в шкільних підручниках була, чи інститутських, ну чесно. Ну, давайте ж ми не будемо в ідіотів перетворюватися, тому що яка там мразь буде по телеграм-каналах розказувати, що ми тут розкрили таємниці. Ідіть, вибачте. Ну, просто тому, що я на це навіть реагувати не хочу. У мене от відчуття, що так, що тільки з'являється якась загроза, починають вони щось робити. Але це питання ж, ну, за фактом, через два роки не вирішить. Чесно, от Європу, от я, ну, вже тисячу разів все це обговорювали, і ми бачимо, ми зараз перейдемо до теми, що зараз явно йдуть вже якісь цікаві рухи навколо України, ми бачимо розмови вже знову Китай, китайці йдуть в Європу, будуть явно говорити вже публічно заявлено про те, щоб Росію допустили Швейцарію. Зеленський одразу виходить, каже, ні, ну давайте хоча б Швейцарію без Росії, ми там щось там придумаємо, а потім ми Росію, звісно, ну, типа, запросимо. Да? Тобто ми бачимо, що явно вся історія починає схилятися до якихось перемовин. З іншого боку, ми очікуємо великого літнього наступу. Це позиція. Я пам'ятаю, як ми з вами сперечалися щодо Китаю, але я вам хочу сказати, Китай взагалі не зацікавлений в тому, щоб, ну, скажімо так, щоб ситуація, яка існує на фронті, щоб вона розвивалася в сторону, ну, перемоги України, як мінімум. Ну, це однозначно. Це однозначно. Але для Китаю дуже зручна позиція, коли буде також лінія без особливих ексцесів. Ну, воюють там. Хай воюють, продовжують воювати. Китай зараз знаходиться в точці, коли йому треба наростити свою економічну міць. Китай зараз знаходиться в позиції, коли Сі Цзіньпінь повинен на третьому терміні свого перебування показати величезний ріст благосостояння китайців. Вибачте, не можу підібрати слово. От. Але в нього це не вдається, тому що реально Китай підкосила пандемія. У Китаї є демографічна криза зараз, яка є наслідком попередньої реформи, ви пам'ятаєте, із дітонароджуваністю. І Китай зараз хоче, чому там вони зараз намагаються розкласти яйця в різні корзини, виключно для того, щоб підняти свою економіку хоча б до того рівня, яка була до 2019 року. Так. І відповідно, з точки зору, якщо брати геополітично, Сі Цзіньпінь в своїй інавгураційній промові він дуже чітко проговорив. Є біполярний світ, де є Китай і де є Сполучені Штати Америки. Це ж зрозуміло, що Китай хоче дорости до рівня Сполучених Штатів Америки, там йому 6% треба дорости до загального світового ВВП. Відповідно, він зараз робить все, аби розширити ринки збуту своєї продукції. Він шукає ці ринки. Німеччина, Франція. Я думаю, що він готовий там зараз заключати переговори, хоч чортом лисим, але туди, куди можуть поїхати товари.
товари. Так вам не здається, що це якраз і є те, чим він буде торгувати з європейцями? Що, мовляв, давайте, ребятки, ми тут все. І зачем вам американці? Давайте ми. А я вам допоможу, так? Ну, по-перше, це не зовсім вкладається в загальну концепцію того, що Китай все-таки це автократія. І? Говорити із демократичними режимами чи демократичними урядами, його зараз змушує тільки те, що він хоче економічно посилити свою країну. Далі він буде стратегічно розвиватися і рухатися саме до цього біполярного світу. Через те, з однієї сторони, він заявляє про те, що ви візьміть, почитайте те, що ми з вами обговорювали півтора року тому, коли Китай пропонував своїх 10 кроків на зустріч людям. За все хороше, проти всього погано. Тобто це позиція, коли Китай чекає, поки труп його ворога пропливе там по річці. І в даному випадку Китай буде маніпулювати цим. Він буде виключно тихою сапою розробляти свою економіку. Він буде тихо намагатися обходити всі гострі кути, заграючи із Росією, і з Європейським Союзом, і в даному випадку навіть із Сполученими Штатами Америки. Ви пам'ятаєте зустріч в Каліфорнії, яка відбулася Байдена і Сі, і вони домовилися про одне, що ми будемо конкурентами, але поки що не ворогами. Ну да. От, через те в даному випадку, звичайно, Китаю не потрібна перемога України, тому що це посилиться таким чином Захід, йому не треба цього, в першу чергу Сполучені Штати Америки. Але йому й не потрібен розвал Росії. Так чому тоді от вони не мали б виступати за заморозку? Якраз ідеальний для них варіант. Росія залишається все одно ізольованою. Ні, так вони не просто про заморозку, вони зацікавлені в тому, щоб війна тривала в такому десь режимі, як і зараз. Треба це для себе розуміти. Тоді для них все гірше буде історія по Європі, а вони це не можуть не розуміти. Чому? А чому в Європі буде по Європі гірше? Тому що зараз підписують там мільйонні контракти з Європейським Союзом. Вони будуть насичувати Росію. Ви ж подивіться, зараз Росія наскільки залежна від китайського імпорту. Вся Росія їздить на китайських машинах. Через те їм треба, що хай ця історія триває якомога довше. Через те Китай не треба сприймати як країну, яка в принципі зацікавлена в якихось подвижках в Україно-російській війні. Їм чим більше буде угрязати Захід в наших проблемах, чим більше ресурсів буде кидатися в Україну, тим їм краще. Вони в цей час будуть за кущів там виглядати і казати: о, а в нас на 1% щось там підросло. Ну і Росію потихеньку. Висмоктувати Росію, те, що вони можуть зробити. Я ж кажу, стратегічно китайська стратегія полягає в тому, щоб дійсно було в світі два гегемони – Сполучені Штати Америки і вони. Всі решту це їх не цікавить абсолютно. Ну, але я думаю, що тут треба сідати рахувати, насправді, що їм вигідно, що їм не вигідно. Тому що, з одного боку, Китай, звісно, безумовно, ви праві, вже пристосувався до нашої війни і навіть отримає свої величезні бенефіти від неї, але є й моменти, які заважають, мені здається. Все ж таки, європейці змушені все більше втягуватися в цей конфлікт. І якщо Китай почне, скажімо так, обходити публічно якісь санкції, щось робити, це все одно буде мати свої наслідки. А чому європейці втягуються в конфлікт? Подивіться, зараз, будемо відверті, в Європі стартувала гонка озброєнь. Подивіться, наскільки зараз модернізувались всі армії фактично в Європі. Починаючи від Кіпру, закінчуючи Польщею, ми розуміємо, що зараз в Німеччині іде абсолютно, я читав по деякі аналітичні викладки, що вони зараз, це чого, до речі, була проблема, що вони не можуть нам надати танки. Бо коли вони відкрили свої амбари, вони самі взялися за голову. Бо кількість танків, які на ходу, вона була мінімальна.
І в даному випадку вони не могли віддати нам всі ті танки, які на ходу. Просто десятки танків були, всього десятки танків в управлінні Бундесвера були на ходу. Це треба розуміти. Тобто зараз дійсно почалась гонка озброєнь, тому що дуже багато країн уже перевалили, хоча це маленькі країни, але перевалили в оцих 2% від загального ВВП країни на озброєння. Відповідно, ця гонка, вона буде тривати до того часу, поки у європейських країнах не буде розуміння, що відбулося, чи що відбудеться на території України. Переозброєння йде повним ходом. Угу. Поляки віддали нам, ви пам'ятаєте, якісь там старі радянські літаки, замінно до них приїхали літаки там F-16 чи F-35, я вже не пам'ятаю, треба подивитися. Точно так само багато країн, ті, які нам повіддавали озброєння, зараз перейшли на західне озброєння. Звичайно, що вони в це вкладалися. Треба подивитися, на якому рівні вони дійсно зараз провели цю реформу, тому що, можливо, тоді ми можемо сподіватися, що наступного року допомога буде збільшена за рахунок вивільнення коштів, які зараз вони тратять на власні збройні сили. Уявіть собі, там навіть коли ми говоримо там про Британію, скорочення британської армії було колосальне. До 90 тисяч осіб. Тобто це виглядає смішно, в порівнянні з тим, коли ми чуємо цифри наших воїнів, кількість наших воїнів, які були мобілізовані, які самі пішли, які були призвані на військову службу. Тобто 90 тисяч і мільйон. Добре, давайте до внутрішньої ситуації. Я навіть не буду, до речі, закінчуючи розмову, розглядати варіант, що буде, якщо нам не виділять допомогу. А що буде, якщо нам не виділять допомогу, пане Вікторе? Буде важко. Буде важко. Я розумію, що в будь-якому випадку, я прогнозую, що в будь-якому випадку Росія буде намагатися створити можливості для контрнаступу. Вона, я думаю, що прораховує це на кінець весни, початок літа, а можливо навіть і раніше. Так от вони зараз не зупиняються. Більше того, це ще не той ударний кулак, який є здатний продавити велику лінію фронту. Але вони до цього готуються. Відповідно, в них ще є в цьому і стратегічна ціль. А стратегічна ціль полягає в тому, щоб насолити Байдену, щоб він не займався своєю виборчою кампанією. Ми, до речі, можемо поговорити по історії, яка відбулася з Ізраїлем і з Іраном. От в мене є відчуття, що це історія про великий договорняк. Тому що Ізраїль отримав плюси від того, що він відповів за Дамаск. Іран отримав за те, що він відповів за Дамаск. Ізраїль отримав великий колосальний респект від своїх мешканців про те, що вони здатні захистити свою територію. Сполучені Штати Америки отримали бонус у вигляді того, що вони 100% є прекрасними партнерами стратегічними, що вони захистять, якщо підписаний договір. Тому що якби цього не відбулося, всі би казали, що США не надійний партнер. Тому всі з бенефітами. Підозрюю, що незважаючи на те, що Ізраїль там розглядає можливості якоїсь відповіді на цей удар, але підозрюю, що до 5 листопада, тобто до дня виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки, особливих там рухів зі сторони Ізраїлю не буде. Тому що тут ще зав'язані Сполучені Штати Америки на те, як організувати співпрацю Ізраїля з Саудівською Аравією. Тут зав'язані Сполучені Штати на те, ви бачили, як вперше Іорданія
по суті, дала можливість збивати ракети над своєю територією, що теж це вперше. Сама збивала. Це вперше в історії, власне, mm-hmm. тобто робила щось для Ізраїлю. І це вперше, мабуть, коли всі, я кажу, всі троє гравців залишилися з великими козирями. І чому я кажу про те, що до 5 листопада? Я думаю, що і чого зараз ми розглядаємо це вікно можливостей по Україні, тому що насправді для стратегічно для Білого Дому зараз пора би зайнятися нарешті внутрішніми питаннями, питаннями виборчої кампанії. А ви пам'ятаєте, що коли виступав Джо Байден в Конгресі, він після України назвав другу тему, яку, власне, він буде піднімати. Очевидно було, що він буде піднімати під час виборчої кампанії. Це репродуктивне здоров'я. Ну, аборт, само собою. Так. Так. І це питання, яке хвилює от ту частину невизначених, вони прорахували, яка може проголосувати теоретично за Байдена як наступного президента Сполучених Штатів Америки. ПІС програло через тему абортів багато в чому, до речі. От, через, ну, ПІС не там тільки, трошки інша історія, але тим не менше. Тобто вони хочуть зараз повернутися в лінійну, абсолютно зрозумілу виборчу кампанію, де вони будуть змагатися із своїм супротивником, а не розгрібати те, що відбувається в світі. Натомість, дайте вам гроші і не йдіть на. Да. Якщо грубо, то так. Але я думаю, що Росія, знаючи це і знаючи, що Сполучені Штати Америки хочуть провести нормальну виборчу кампанію, буде створювати все можливе, аби, по-перше, щось може ще запалити, наприклад, на Балканах. Або дійсно підігрівати якісь конфлікти через Іран. Або почати великий контрнаступ в Україні і таким чином перепаскудити Джо Байдену його виборчу кампанію. Вони так його розпочнуть. Вони і так його розпочнуть. Але я кажу, що це все вкладається якраз в отаку велику зараз шахівницю. Тобто зараз незрозуміло, хто перший буде в дамках. Тому, виходячи із всіх цих розкладів, я думаю, що найближчим часом ми все-таки отримаємо допомогу. Дай Бог. Добре, тепер давайте про внутрішню українську ситуацію. Не можу вас не спитати про Залужного. То він поїде нарешті послом Британії чи ні? Що ви про це знаєте, пане Віктор? Я не знаю, чи він поїде послом Британії, тому що, наскільки я розумію, з дня на день очікують агреман в Міністерстві закордонних справ. Нагадаю, що агремана до цього часу не було. Не було. Тобто його проанонсували на сайті про передачу агремана. Проанонсували на сайті Міністерства закордонних справ, чим порушили всі можливі конвенції, всі можливі пункти дипломатичної служби, тому що це якраз є таємна історія, коли надсилають документи щодо посла до країни перебування, і вона має надати згоду, хоча б формальну згоду. Mm-hmm. Тобто агремана ще на сьогоднішній день немає. Залужний ще до цього часу не звільнений указом президента з військової служби, тому що саме головком має бути звільнений президентом. І відповідно ще немає до цього часу указу президента про призначення Залужного послом. Тобто для того, щоб все це закінчити, звичайно, от указ президента про призначення послом, це мала би бути от така крапочка. Те, що мені розказують, що Залужний ходить в військово-дипломатичну академію, готується. Я не знаю, насправді не дізнавався, чи склав він вже іспити, адже за тими нормативно-правовими документами, які мають пройти посли при затвердженні, вони мають скласти іспити в Міністерстві закордонних справ. Там і іспит з англійської мови, і ще багато чого. Тобто люди там здають цей іспит протягом десь 2 днів.
Я не знаю, чи він складав цей іспит, відповідно, не знаю, що зараз буде з його призначенням. Точно так само, як не знаю, що буде з призначенням посла Данілова в Молдову. Тому що його точно так само проанонсували, а Гриман не отриманий до цього часу. Невідомо, чи в Молдові нададуть цей Гриман. Відповідно, указу президента точно так само немає. Чи Данілов готується до екзамену, не знаю. Але англійської мови, наскільки я розумію, в нього немає. Менше з тим, хай румунську вчить. Ну, якщо він Молдову йде. Правильно. Добре. Мені цікава ваша загальна оцінка того, що відбувається всередині країни. Виправте мене, будь ласка. Тобто, ну, абсолютно очевидно, що невдовзі підуть опитування, деякі я вже бачив, які свідчать про дуже похмуру картину для Володимира Зеленського. Дуже похмуру, але насправді вона похмура не тільки для Зеленського, вона похмура в принципі. То люди зневірюються, люди просто апатичні, люди втомлюються, люди нічого не хочуть, люди нічого не вірять. Навіть коли вони на одному місці кажуть, що ми в що-то віримо, в іншому ти бачиш, що насправді вони так кажуть, просто тому що так прийнято казати. Погані результати, повірте, це справа вже далеко не в Зеленському. І я так розумію, що із того, що мені доносять, в Офісі Президента дуже просте налаштування. Вони сподіваються невдовзі дочистити остаточно в політичному полі все, що тут ще лишилось, каких-то мерів, які мені подобаються і так далі. Все одно вони розуміють, що рано чи пізно, десь до кінця року нас посадять з ними за стіл перемовин, що-то там тири-пири. 25 рік вони готуються до виборів, які вони збираються виграти на безальтернативності. І на такі легкі авторитарності, а може навіть і не легкі, а далі вони сподіваються, що дадуть денег, ми всім там дадим денюжку, все буде хорошо, і ми виграємо. От такий план, як мені пояснюють. Що ви про це знаєте, чуєте, чули і так далі? Знову ж таки, я не розумію там нинішньої логіки, коли люди думають про вибори. Вони ж думають. Більше того, знаєте, я якраз підтримую ту ідею, що треба соціологічним конторам заборонити проводити виміри соцдумки про кандидатів в депутати, в президенти і так далі. Або, принаймні, заборонити це на законодавчому рівні, щоб це не публікували. Угу. Зараз почнуть у мене кидатись тапками, скажуть, що це вигідно Офісу Президента, бо там тренд на пониження йде. Але я хочу взагалі, щоб цього не було в принципі, тому що якщо люди в Офісі Президента заглядають в соціологію і дивляться на свої рейтинги, це означає, що в них голова не на 100% забита війною. А хочеться, щоб вона все-таки була забита війною. Пане Вікторе, ну ви все прекрасно самі розумієте, чим у них забита голова. Ну, через те, я кажу, що я якби не хочу взагалі зараз говорити і обговорювати будь-які соціологічні дані, тому що, по-перше, я вважаю, що вони не репрезентативні. По-друге, я вважаю, що те, що зараз приносять там, в тому числі президенту, це липа. Угу. Тому що на момент початку навіть виборчого процесу цифри будуть зовсім інші. Якщо вже так хочеться комусь там робити там якісь дослідження, то робіть хоча б фокус-групи. От фокус-групи якраз дійсно показують тенденції. І які тенденції, от ваша точка зору? Ну, тенденції ті, про які ви говорите. Зневіра. У людей є, тобто, якщо заглянути, от, наприклад, в соціологію центру Разумкова, там більше 71%, по-моєму, процента людей вважають, що перемога буде за нами, ми переможемо і так далі. Коли ти приходиш і слухаєш фокус-групи, не настільки райдужні думки, скажімо так, особливо в закритих таких форматах. І люди дійсно апатичні, люди втратили якусь надію, і з відставкою Залужного вони втратили прапор. За яким вони вважали, що їм спокійніше. І Зеленський це розуміє, чи все одно це зробив. От що він виграв? От реально. От, до речі, хороше питання. Я не з точки зору там рейтингів. От пройшло вже скільки? Вважайте? 2 місяці. Понад 2 місяці, так. Да. Хто виграв від того, що зробив Зеленський Залужним?
Ну, я вам хочу сказати ще таке, що я проводив там фокус-групи, то люди кажуть, коли я питав, що у вас може, наприклад, порадувати чи там підняти вам настрій, кажуть, повернення Залужного на посаду головкому. Я згоден. Це одна, із таких опцій. Але, ну, скажімо так, я ж не хочу там з вами зараз там перетворювати наш діалог в якусь агітацію за Залужного. Ні, заради Бога, я але, не про це. Але в даному випадку, ну, дійсно, поки що немає у людей. От мені сподобалось, до речі, одне визначення, коли там питав модератор, як ви собі розцінювали, значить, відставку Залужного. Жіночка там років 50 сказала, це таке враження, як ніби батька ні за що посадили в тюрму. Ну так, тому що от, оце тепер що постійно. Залужний батько, Зеленський мати, розлучення. І оце такий цікавий образ, він, мабуть, має десь місце, особливо в жіночій аудиторії і серед тих людей, які там особливо незнайомі із тим, що представляв собою Генштаб, чи що, про що було там під час керівництва Залужного, не аналізував. Тобто, суспільний оцей запит і суспільний, ну, скажімо так, це, мабуть, навіть не то, що запит, це просто зараз вакуум для суспільства створився, коли батька немає. Дійсно. І Зеленський ж його не заповнив. Його ніхто не заповнив. От в чому питання. Але Зеленський то сподівався, зараз, що він його заповнить, розумієте? Я не думаю, що Зеленський сподівався, що він зможе зайти аж так багато в те електоральне ядро чи суспільне ядро Залужного. В нього все одно немає достатньо навіть якостей для того, щоб це зробити. Точно так само, як немає якостей в нового головкома зайти на поле і повністю забрати поле Залужного. Та це взагалі не політична фігура, давайте скажемо відверто. Він не дотягує до рівня навіть політичної фігури. Я в жодному разі не чіпаю його як військового, я не компетентний оцінювати, я кажу про політичну історію. Він просто не політична фігура, не харизматична. Ну, а це питання тоді, а Залужний, якщо ми говоримо, що Сирський не політична фігура, а Залужний був на якій політичній посаді? А Залужний, це, повторюся, його, це справа навіть не в політиці, справа в тому, що, ну, ви ж прекрасно це розумієте, він став міфом. Звичайно. Це вже історія не про, навіть це вище гораздо за політику. Це, звичайно, історія, яка, от, знаєте, як про Байду Вишневецького досі пісні співають. Ну от, власне, він вже в цьому полі. Про Залужного теж співали так, пісні. Я ж бачив навіть ці прояви цих пісень. Так, ну, і хороші пісні деякі були. Хоча я зовсім не за те, щоб там ця людина пішла в політику і так далі. Я просто не розумію, навіщо Зеленський в такій складній ситуації ще більше погіршив. Він ж реально взяв і у людей забрав надію. І справа не в Залужному, справа в надії, яка була, от цей прапор. Він взяв і його забрав. Ну, от, власне, в цьому якраз мені здається, що це зараз великий виклик для влади, тому що їм треба, якщо вони не можуть знайти людину, яка є замінником Залужного, то їм принаймні треба створити групу людей, яка би працювала на різних цільових аудиторіях, але щоб вона дійсно давала їм от цю надію, про яку ми з вами говоримо. Ну, їх нема. Тому що, от ви навіть згадайте, коли там, візьмемо рік тому, да, коли були якісь наші перемоги великі, всі там навіть поздоровляли з днем народження, що писали? Перемог. І перемоги нам, і перемоги країні, і так далі. Зараз це вже, коли ти так пишеш, це вже там як якесь знущання. Це виглядає. Тобто люди дійсно, попри те, що в соціології, повторюсь, кажуть, що вони там вірять в перемогу. Бо так треба. Фокуса показує, що люди зараз розчаровані.
і вони не знають, тобто вони знаходяться в такому вакуумі. Ну, значить, тоді Зеленський буде, я впевнений, використовуючи цей тренд, він буде пробувати йти потім на заморозку і йти на вибори, про те, що я вам сказав. Знаючи цих людей, у них немає ніякої іншої стратегії, окрім просто хитатися, причому, я так розумію, по великому рахунку, особисті рейтинги Зеленського зараз нагадують березень 2019 року, знову 30%, він туди знову повернувся. Ну, от я не обговорю. Відсотки я не обговорю. Я не хочу це навіть. А я обговорюю, тому що я соціолог. І тому що я дивлюся і бачу деякі дуже цікаві тенденції, вони на 100% працюють. Зараз Володимир Олександрович стоїть на грані переходу в рейтинг грудня 2021 року. От якщо найближчий місяць не станеться якихось змін, він впаде ще на 10-15%. Ну, зараз, я думаю, що в Офісі Президента все-таки сподіваються, що Сполучені Штати Америки нададуть допомогу. Ну, зупинимо ми наступ. Тобто на якийсь період часу, ну, падіння, воно відбудеться. Але питання ж в іншому. Питання в тому, що немає от цього емоційної цієї заміни, яка існувала там, починаючи з війни. Тобто немає людей, які до суспільства виходять і говорять як дорослі. Старших нема в хаті, знаєте, от як кажуть, оце воно. От, тобто оце якраз ті відчуття, які зараз кожен, мені здається, кожен другий відчуває. А молодь, насправді, от для мене це, звичайно, дуже боляче говорити, намагається відгородитися повністю від війни. Є таке. І, вибачте, коли там ходиш по вулицях Києва на вихідні, таке враження, що це дійсно гуляємо останній раз. А ще, до речі, яка цікава тенденція, от про яку можна говорити, про те, що люди почали витрачати ті гроші, які вони раніше відкладали на чорний день. Тобто люди почали бути фаталістами. Правильно. Вони почали жити сьогоднішнім днем. Відповідно, оці нинішні гуляння, там зараз знову починають святкувати дні народження, зараз знову починають там весілля робити і так далі. Тому що люди почали жити от цим моментом, в якому вони знаходяться. Правильно, тому що ти можеш здохнути в будь-який момент. Люди нарешті зрозуміли, що це стосується всіх і кожного. Плюс всі розуміють, ну, хто там тисоплаватель, якщо ти чоловік, ну, зовсім скоро дуже багато людей піде знову в армію. Ну, якщо, звісно, у тебе є честь, совість, ти не хочеш сидіти там десь там на квартирі тихенько ховатися, ну і все. Так що сидіти? Останній день, ну, дійсно, а чому би і ні? Не бачу в цьому великої проблеми. Краще так, напевно, ніж просто тікати. Чи ви не згодні, пане Вікторе? Але ви праві, я, до речі, це бачу, цю історію, про яку ви кажете. Я от навіть не знаю, добре це чи це погано, що от такий от настрій, останній день Помпеї. Ну, це важко, це насправді важко, тому що важко людей, ви праві, тут важко людей зараз мотивувати йти в армію. Важко проводити мобілізацію, важко пояснювати тим, хто на фронті, що, власне, відбувається в тилу. І цих важко, їх дуже багато, на жаль. Тобто зараз кожна людина, коли там, ти приходиш на зустріч, перше питання, яке мені задають постійно, скажи щось хороше. Розкажи щось хороше, що буде хороше. Тобто люди зараз виходять із важкої, наскільки депресії, це було, да. Депресії від зими там, до літа, оцей період авітамінозу і період отакого психологічного авітамінозу. І вони намагаються хоч в чомусь знайти розраду. Далі буде ще гірше. Ніякої розради, друзі. О Боже. Виявляється, ви тут у нас песимістом, не я. Ні, я вважаю, ну, мою точку зору ви знаєте, пане Вікторе, вона не міняється вже десь от з початку січня. Я вважаю, що восени нас посадять з ними за стіл перемовин. І влітку буде вирішуватись питання, хто за цьому столі буде сидіти на верхньому стільці, хто на нижньому. От ну, все. Побачимо. Для багатьох дійсно, от якщо взяти навіть там закордонних аналітиків, політиків, всі ж чекають розв'язки на виборах Сполучених Штатів Америки. І, власне, цю розв'язку чекають, тому що з нею пов'язують, що в світі
стане більш зрозуміла конфігурація. Тому що половина налякані приходом Трампа, інша половина не розуміють, чи буде другий термін Байдена таким самим як ніяким, перший. Як перший. І, відповідно, люди теж, особливо там західні політики, зараз використовують ці моменти для того, щоб якось самоствердитися. Наприклад, пан Макрон. Дякую дуже за розмову. Це був пан Віктор Шлінчак, директор Інституту світової політики, відомий український журналіст. Я такий дуже сподіваюся, що коли-небудь я знову скажу шеф-редактор якого-то видання. Це натяк прозорий, пане Віктор. Дякую. Да. Назвіть його «Світова політика». Вісник. Ми скоро запустимо YouTube-канал. Ну, окей, хоч щось. Дякую вам дуже за розмову. Побачимось, почуємось.